хто я на цій землі, що для мене є моя країна і що я можу зробити для країни, аби вона стала кращою. В кожній державі є своя земля і кордони, які потрібно захищати і обороняти. Збройні сили для самого існування нашої України важливі як ніколи. Ну, страшно це коли ти або невчасно, або неправильно виконуєш завдання, яке тобі ставить командир, і це може повпливати на чиєсь життя. В 2014 році, коли я вперше попав в АТО, це був базовий табір. Там не було загрози моєму життю безпосередньої, але страх був такий, усвідомлення, що буде війна, що будуть жертви, що суспільство буде змінюватись і змінюватись тяжко. Дійсно панічного і паралізуючого страху в мене, як такого не було, була тривога через те, що я не знав, що буде далі. На мене війна дуже вплинула. Я наче просто зняла якісь рожеві окуляри і вийшла з зомбі-стану, переоцінила все для себе. Були якісь розові окуляри з приводу війська, як взагалі, це ж військо, це ж військовий, це ж ого, це ж... А коли став на службу, то зрозумів, що це доволі таки тяжкий тягар, який я буду нести до кінця свого. Ми зараз виконуємо саме те, для чого ми потрібні. Не колись будемо працювати, воювати, захищати. Ми вже це робимо. Це головне. До цього ми того не робили. Я роблю це для того, щоб бути корисною. Для того, щоб принести користь як і громадянам, так і державі в цілому. Я це роблю, тому що я одягнув погони свого часу, я присягнув українському народові і повинен його захищати. Це моє покликання, це стан душі. Єдина в своїх поглядах, єдина в своїх намірах. В моїй Україні майбутнього немає війни. З молоддю, яка працює тут, яка розвиває нашу країну, і з потужною армією.